Соломенский райсуд столицы еще на 2 месяца продлил меру пресечения экс-нардепу Николаю Мартыненко. Это третье ходатайство от САП. Прокуроры снова обещают, что данное прошение последнее, так как следствие уже близится к концу. К середине декабря планируют завершить досудебное расследование. Адвокаты Мартыненко утверждают, что дело затягивают, поскольку доказательств вины их подзащитного у прокуратуры нет. Якщо прокурор і слідчий вважають, а вони вважають, що досудове слідство завершується, то скажіть, будь ласка, для чого оті процесуальні обов'язки ми хочемо суду? Ми саме в суді зустрінемося і доведемо безглуздість оцих обвинувачень. Це фарс, це масштабна фальсифікація, це політичне переслідування. Інакшого я пояснення не знаходжу. Це прикриття своєї бездіяльності і це виконання політичного замовлення проти мене. Шановні друзі, за 2 роки можна було все знайти. Ми читаємо ці папірці, там немає жодного документа, який говорить про те, що я вчинив злочин.